Що робити з такою хвилею насильства? Розпитаємо Анну Маляр, найвідомішу українську юристку-кримінолога. Пані Анно, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Ну що насправді відбувається? Це в нас в Україні, можливо, послуги кілерів так подешевшали, що замовити замовних убивств це більше і більше. Людське життя знецінилось. Насправді це ознака слабкості вертикалі влади. І насамперед це результат фейковості реформ правоохоронних органів. Чому? Тому що, по суті, це не просто відбулось замовне вбивство. Це відбувся самосуд. Це ті питання, які будь-які рейдерства, або повернення боргів, або бізнес-партнери не поділили бізнес. В цивілізованих країнах це вирішується через суд. Але оскільки у нас такого шансу немає, тому що там виграє багатший, то коли стикаються два багатих, вхід іде зброя. Ну так і швидше, і, напевно, для них дешевше, на жаль. Давайте поговоримо про останнє гучне замовне вбивство в Києві. Чому так сталося, як ви вважаєте, що постраждала трирічна дитина? Чи це справді помилка кілера? Чи можна припустити таку страшну версію, що насправді замовляли дитину? З одного боку, дійсно можна припустити, що на кілерові зекономили і винайняли не настільки професійного кілера, тому що все-таки бути снайпером на війні і займатися цією справою в цивільному суспільстві – це геть інші речі. З іншого боку, все-таки людина, яка цілиться, бачила, що в авто сідає ціла сім'я. І що буде вкрай складно поцілити в одну людину, тому що може бути от якраз така випадковість. Тому може розглядатись версія того, що метою було покарати, налякати, тому що з мертвої людини борг не забереш, а з живої людини його ще можна взяти. Ми зараз спостерігаємо картину, коли правоохоронці дуже ретельно оберігають тих підозрюваних, яких затримали. Вони говорять про те, що їх можуть ліквідувати. Це реальна історія? Реальний такий механізм? Тут небезпека є не тільки для кілерів. Небезпека є і для самого Соболєва, якщо він був ціллю. Тому що в такому випадку не завершений це замовлення, по суті. Тому в цій ситуації потрібно охороняти всіх. І кілерів, ну, не будемо так говорити, затриманих або підозрюваних, бо ще немає вироку суду. І Соболєва так само треба охороняти. Ви вірите, що знайдуть замовників цього вбивства і покарають відповідно? З тих прізвищ, яких називає Соболєв, в нього є коло підозрюваних. Очевидно, не безпідставно. Можна зробити висновок, що це не бідні люди і це впливові люди. І вийти слідство на них буде вкрай складно. Як показує практика наших гучних замовних вбивств, зазвичай слідство таких людей не притягає до відповідальності. Але тут ситуація дещо інша, тому що тут і потерпілий непроста і не бідна людина. Я сподіваюся, що він докладе всіх зусиль для того, щоб все-таки була справедливість. І сподіваюся, що слідство не буде його провокувати на самосуд. Що ви думаєте про розслідування загибелі хлопця у Прилуках Чернігівської області? Там ситуація взагалі не зрозуміла. Люди продовжують виходити на пікети під органи охорони порядку. Правоохоронці говорять, що слідів насильства на тілі дитини жертви немає. Чим може закінчитися вся ця історія? Це ситуація симптоматична з одного боку. І ви зрозумієте, люди виходять на вулицю не тому, що це вперше, а тому, що це була остання крапля. Там є залякування щодо адвоката, там є залякування щодо свідків. Я точно знаю від самих свідків, що перед їхнім поїздом до Києва на телебачення їх залякували, говорили, не їдьте туди. Я знаю, як телеексперт, бо мене запрошували на деякі програми з цієї теми, що їх знімали з ефіру декілька разів. Ну, тобто, навіть ви розумієте, так, що якби це була проста історія і нічого не приховували, то довкола неї цього всього не було, це по-перше. По-друге, експертизи проводили дві. Чому? Тому що місцевій експертизі ніхто не повірив. І коли зробили експертизу в Києві, то з'ясувалося, що слідів поїзда на тілі там не знайшли. А дитина загинула в результаті відкритої черепно-мозкової травми. І там на тілі є сліди, які свідчать про те, що він не сам собі ці сліди наніс, та? І це точно не поїзд. Це правда, що справа вже дійшла до того, що буде третя ексгумація тіла?
Я не здивуюсь, тому що там дуже професійно і активно налаштований адвокат. Там дуже такі міцні морально і духом батьки, які готові пройти всі ці перепони. І я сподіваюся, що люди також не здадуться. Тому що у нас є приклад Павлограда, коли тільки завдяки тому, що люди виходили на вулиці і ЗМІ підтримувало постійно цю хвилю, зловмисник був засуджений довічно. Це ж моторошна історія. Давайте до іншої, не менш моторошної. Державне бюро розслідувань завершило розслідування вбивства 5-річного Кирила Тлявова. Готується вже передати матеріали справи до суду. Обвинувачених четверо. От на вашу думку, цих людей засудять з огляду на те, як просувалося розслідування? Як не могли знайти зброю і не знайшли, власне? Чи є шанси, що люди все ж таки будуть відповідати? Бачите, правоохоронці дуже неохоче здають під суд членів своєї системи. І в цій ситуації зіграла, по суті, роль величезну резонансність цієї справи. Те, що ЗМІ висвітлювали, те, що люди так само там збиралися. Але в цій ситуації історія трошки інша. Тут все-таки ненавмисне вбивство, тому що у людей, які оце хаотично стріляли, ці поліцейські, що так само є злочином, все-таки не збиралися вбивати саме цього хлопчика. От. Тому вони, безумовно, повинні понести відповідальність. І я сподіваюся, що понесуть саме через резонансність. Бо якби цього не було, то просто їх би прикрили. Справу закрили, зрозуміло. От. Але потрібно розуміти, що все-таки це не навмисне вбивство було. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Анна Маляр, найвідоміша українська юрист-кримінолог, відповідала на мої питання.